деякі порушення, які були допущені працівниками під час відання спецоперації, скажімо так. Порушення, які описані, які були від самого початку, тобто реагування, коли прибула на місце поліція, коли було здійснено блокування злочинця, коли здійснено було переговори, коли був направлено мною спецпідрозділ, зібраний для проведення штурму, коли був здійснений штурм. По результатах перевірки, поки жодний з працівників до відповідальності не питав. Матеріали направлені в прокуратуру області для проведення детальних перевірків в рамках розслідування кримінального провадження. Ви знаєте, що порушено ряд кримінальних проваджень за фактом вбивства дружини винуватим підозрюваним, за фактом вбивства двох працівників поліції і за фактом вбивства цього підозрюваного. Тобто прокуратура області в рамках всіх кримінальних проваджень об'єднані в одне, це була одна подія, 4 загиблих людини. В рамках цього провадження будуть якраз досліджені всі дії, як і винуватця, так і працівників поліції, так і керівників, які керували процесом.